Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні говоримо про надзвичайно складну, болісну, але дуже важливу тему: тему домашнього насилля, яка стосується тисяч українських родин. Б'є, значить, любить. І це фактично стало лейтмотивом того, що в країні це явище, хоч і приховане, але має загрозливо великі масштаби. Тільки за офіційною статистикою органів внутрішніх справ і Міністерства внутрішніх справ за минулий рік, по фактам застосування домашнього насилля до поліції звернулося понад 110 тисяч українських громадян. А за даними експертів і правозахисних організацій, тільки кожна десята жертва звертається за допомогою до органів держави. В кінці минулого року. Міністерство юстиції спільно з ініціативною групою народних депутатів на чолі з Іриною Луценко представило в парламенті пакет законів, які вводять жорсткі санкції до кривдників і до осіб, які застосовують домашнє насилля до інших осіб. Ці закони були проголосовані в парламенті і з початку січня поточного року більша частина новацій почала діяти в українському правовому просторі. Було чітко дано визначення домашньому насилю, були визначені його категорії, не тільки фізичне насилля, але й психологічний тиск, і психологічне насилля, і економічне насилля як різновид впливу і тиску на жертву. Так само було вперше визначено шкалу і диференціацію застосування санкцій до кривдника, роботи з жертвою і обов'язки відповідних компетентних органів реагувати на. Всі факти і випадки домашнього насилля. Які новації почали діяти в поточному році? По-перше, на рівні відповідного адміністративного законодавства були введені санкції, відповідальність за застосування домашнього насилля до потерпілого. Це і штрафи, це громадські роботи, це адмінарест, які застосовуються до кривдника. У разі вчинення ним відповідного правопорушення. Другий блок, який стосується більш жорсткої відповідальності, це внесення змін до кримінального законодавства, яке передбачає реальну кримінальну відповідальність і кримінальне покарання тих осіб, які системно застосовують домашнє насилля до своїх рідних і близьких. Крім штрафів і Арешту до 6 місяців була введена відповідальність у вигляді обмеження волі такої особи до 5 років або позбавлення волі такої особи до 2 років. В національній поліції були створені спеціальні підрозділи, які працюють з фактами домашнього насилля. Наразі вчитель, соціальний працівник чи медик, який, наприклад, мав контакт з дитиною або з дорослим, і побачив ознаки. Або фізичного насилля, або психологічного насилля, наприклад, замкнутості, людина не спілкується, дитина перенесла стрес, зобов'язаний невідкладно проінформувати поліцію, а поліція, в свою чергу, зобов'язана перевірити кожен такий випадок, провести опитування членів родини, сусідів, і в разі якщо буде встановлений факт домашнього насилля, почати застосовувати. Санкцій і проводити роботу з кривдником і з жертвою. Які реальні механізми убезпечити жертву від домашнього кривдика? Те законодавство, яке нами було прийнято, передбачає низку новацій. Це і профілактична робота з кривдником, це відповідні заборонювальні приписи до кривдника. Це інновація, яка передбачає відселення жертви до тимчасового житла для того, щоб створити умови. Для її реабілітації, ну і провести відповідну профілактичну роботу з особою кривдника. Одна з новацій це надання безкоштовної правової допомоги кожній жертві через систему безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції. Якщо ви чуєте банальну сварку, або бачите, що там дитина у сусідів чи дружина має ознаки домашнього насилля, фізичної розправи. Не будьте байдужими. Інформуйте про це органи поліції, займайте проактивну позицію для того, щоб в таку ситуацію не потрапили ви самі або хтось з ваших рідних і близьких. Якщо у вас є додаткова потреба в отриманні інформації чи консультації, звертайтеся до нашого кол-центру, ви бачите зараз номер телефону. Звертайтеся до системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції. Ми не є байдужими. Ми спробуємо допомогти кожному. Захищаємо наші права разом.